Безкоштовний доступ до Wi-Fi у парку імені Шевченка в Тернополі забезпечує 4 точки доступу. Їх розташування дозволяє охопити близько 70% території усього парку. Де основні скупчення людей, де розташовані лавочки і так далі. Це і острів Чайка, і острів Кохання, і основна алея, яка йде в напрямку від адміністрації до острова Закоханих. Кожна точка дає сумарну швидкість в районі 100 мегабіт швидкість, тобто 4 точки, це ми сумарно маємо 400 мегабіт, і здатні обслуговувати до поза 250 підключень одночасно. Ще до зустрічі з Іваном Сороколітом один із тернополян погодився випробувати нововстановлений Wi-Fi. Не надто вдало. Це не просто доводиться чекати. Це дуже довго доводиться чекати, хоча зв'язок явно є. Так, зв'язок дійсно є. Стартову сторінку вдалося відкрити. Сторінка пошуку, сторінка новин. Чекаємо вже більше хвилини. Якщо це трапилося буквально півгодини тому чи годину тому, то дійсно в цей момент відбувалося переключення системи на систему роумінгу. Це коли людині не треба буде кожен раз при переміщенні перепідключатися, а достатньо буде раз, зайшовши в парк, з'єднатися, далі система буде працювати автоматично. Ці роботи завершені. Сьогодні після обіду і ввечері, я думаю, можна споглядати тернополян, які вільно користуються швидким інтернетом. На підтвердження Іван Сороколіт продемонстрував на ноутбуці, що доступ до безкоштовного Wi-Fi в парку імені Шевченка працює вже добре. До Дня міста 28 серпня міська влада планує встановити безкоштовний Wi-Fi в усіх парках Тернополя. Ми окремо зробимо презентацію, тому що ми захочемо виразити свою подяку компанії, яка долучилась до проведення цього інтернету, оскільки ці роботи робилися не за кошти міського бюджету, а виключно за ресурсом і коштами компанії, яка є провайдером. І тому, звичайно, ми скажемо їм слова подяки, що ми зробили це для Тернополя.